У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Гречка, 12, сьогодні малолюдно. Неля Коробієвська прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка розповідає, до медиків доводиться звертатися часто, тому добре знає, з ким укладе договір. От наш сімейний лікар Фетчешин Микола Миколайович. Я знаю тільки його і я тільки йому довіряю. Він вже багато років у нас на нашому участку був. От він знає всі мої проблеми. Визначилися з педіатром і молоді батьки Максим і Лілія Плахови. Після родів він приїхав до нас сам, ну як бездільничий лікар. Ну так же нормально все. Все знає, все розказує, все показує. Один педіатр за задумом Міністерства охорони здоров'я зможе укласти угоду про лікування з 9 сотнями пацієнтів. Наразі на дільниці лікаря Олександра Кантоністого близько 1000 дітей. Якщо до нього звернуться пацієнти з інших дільниць, можуть з'явитися труднощі при їхньому обслуговуванні, вважає педіатр. Територіальна дільниця, ну, протяжність може мати декілька кілометрів, до 2 кілометрів має от протяжність дільниця. Хтось захоче підписати з тобою договір, наприклад, в Раково, то я от, ну, як то кажуть, чесно кажучи, не розумію, як оці от виклики от будуть організовуватися і як воно буде робитися. Наші лікарі вірять, що буде добре, ентузіазм є. І при такій роботі, я думаю, що реформа запрацює, якщо там зверху не будуть сунути палки. Підписання угоди з сімейними лікарями стартує в Україні з 1 квітня. Декларації підписуватимуть у паперовому та електронному вигляді і вноситимуть до єдиної інформаційної системи. Комп'ютерного обладнання для реєстрації пацієнтів на Хмельниччині ще не мають 10% медичних закладів, каже очільник департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90%, але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Повністю готові до реєстрації угод у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запевняє головний лікар Олег Гаврилюк. Сюди придбали 33 ноутбуки. Первинну медичну допомогу надає 42 лікаря. Це ті, які безпосередньо працюють з пацієнтами. Якщо врахувати, що у нас 66 тисяч населення, то у нас взагалі є профіцит по лікарях. Хтось підпише 2 тисячі пацієнтів, а хтось підпише 300 пацієнтів. Хмельничани зможуть обрати собі медика із сотні претендентів. Саме стільки сімейних лікарів працюють нині в медичних закладах обласного центру. А от педіатрів не вистачає, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Чоловік підписав декларацію з одним лікарем, дружина з іншим лікарем, дитину підписав декларацію з педіатра, через те принцип сімейності трохи втрачається. Якість має покращитись, тому що підписання декларації – це все-таки конкуренція. 1 липня роботодавцями для терапевтів і педіатрів стануть саме пацієнти, каже головний позаштатний сімейний лікар області Валентина Гесаль. В середньому за одного хворого держава виплачуватиме медикам 370 гривень. Лікар має боротися за кожного пацієнта. І, в принципі, якщо створити належні умови праці тому самому лікарю, то, звісно ж, він буде приваблювати більше пацієнтів. Нині в амбулаторії на вулиці Гречка, 12 у Хмельницькому триває ремонт. Цьогоріч на будівництво 26 нових амбулаторій сімейної медицини Хмельниччині з державного бюджету додатково виділено 5 мільярдів гривень. Ірина Аріон, Надія Драганчук, Віктор Кривий, Володимир Саприкін, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.